Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Київська 7» існує трохи більше року. За цей час люди встановили енергозберігаючі лампи і датчики руху, які економлять близько 2000 гривень щомісяця. Наступного року мешканці планують повністю утеплити будинок. Заступник голови ОСББ каже, планів багато, однак коштів не вистачає. Адже з липня цього року держава не компенсує субсидії. Борг уже досягнув 40 000 гривень. Планів дуже багато. Хочемо на наступний рік подавати документи на утеплення будинку повністю всього. Приблизно його вартість становить 5 мільйонів, це станом на сьогоднішній день. Хочемо зробити наш будинок зразковим. На даний момент чекаємо підтримки від держави. Держава зараз боргує трошки перед нами по субсидіях, не повертають субсидії станом на сьогоднішній день. Борг по субсидіях та пільгах становить 40 тисяч, десь приблизно 40-42 тисячі. От. Ми би хотіли, щоб вони нам повернули, і ми би відповідно в свою чергу робили все для свого будинку і для блага наших співвласників. В ОСББ 15 квітня 29 встановили індивідуально-тепловий пункт та вікна із енергозберігаючими склопакетами, а також за власні кошти відремонтували під'їзди. Зараз мусять економити навіть на прибиранні, бо не вистачає коштів заплатити працівникам. У нас баланс 16 тисяч, місячний баланс 16 тисяч гривень. Так як живуть субсидіанти, мешканці збирають порядка 6,5-8 тисяч, а 8 тисяч нам бюджет не повертає. І як ми можемо заплатити 8 тисяч за проект, якщо ми сьогодні при такому відношенні держави до оплати житлово-комунальних послуг мешканцями не в спроможі оплатити послуги, які нам надають, плюс оплату праці людям, які прибирають територію. Бачите, ніхто не знав, що ви приїдете. Оце стандартний стан біля будинку. Прибрано, чисто, зайдете, подивитесь в під'їзди так само. Люди працюють, за працю потрібно платити. А чим платити, у нас коштів не вистачає. Аналогічна ситуація і в інших об'єднаннях співвласників багатоквартирних будинків. Співвласники, які зорганізувалися, могли вступити в цю програму. Хтось замінив освітлення на енергозберігаючі лампочки, хтось утеплив будинок, хтось встановив ІТП. І це все є кошти співвласників, і це є оборотні кошти. Тобто, якщо є заборгованість держави, зараз це рахується заморожені кошти, і ми їх не можемо втілити в наші будівлі для того, щоб далі термомодернізовувати наші багатоквартирні будинки, щоб подальше ми менше споживали енергоносія і заощаджували кошти наших співвласників. На відшкодування пільг та субсидій співвласникам багатоквартирних будинків виділяють субвенцію з державного бюджету, кажуть в обласному департаменті соціального захисту населення. Тому місцева влада не має жодного впливу на вирішення цієї проблеми. Наразі обласні департаменти фінансів та соціального захисту звернулися до Кабінету міністрів, аби Тернопільщина отримала додаткові кошти для погашення заборгованості, поки очікують на відповідь. По субсидіях і пільгах проводиться рахування і відшкодування через органи казначейства місцеві управління соціального захисту. Кошти, на які покривається програма субсидій і пільг, покриваються із субвенцій з державного бюджету відповідним місцевим бюджетом. Тому всі, скажімо, ці кошти закладаються в державному бюджеті. Виділяються кошти областям пропорційно від потреби. Загалом в області борг за відшкодування пільг і субсидій становить 300 мільйонів гривень. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.